Я вчора дзвонила батькові, який знаходиться в іншій країні, і через це я погано себе почувала цілий день. Мої батьки розлучилися, коли мені було 5 років, і ми з мамою переїхали до Києва, батько потім теж переїхав до Києва, і він тут займався якимись штуками, якоюсь музикою, якимись творчими професіями. От, потім він переїхав до Норвегії, мені було скільки років. Здається, я була десь, перший клас писала, чи може раніше. Ми перестали спілкуватися, тому що він мені дзвонив кожного місяця, і я не хотіла цих дзвінків, я не хотіла цього спілкування по телефону, ні про що. І, я вирішила для себе, що потрібно якось налагоджувати ці стосунки, тому що так більше продовжитись не може. І я йому подзвонила, спитала, як він, ми поговорили, нормально, в принципі, поговорили, я була терплячою. Але почувалася я погано. Ми почали говорити про те, що він почав говорити, що це все-таки відносини, це недостатній духовний розвиток людей. Почав мені розказати, що коли мої батьки розлучилися, що мама розповідала всім моїм друзям про те, що всім їхнім друзям про те, що він наркоман. Я його питаю, ти дійсно вживав психотропні речовини і траву. Потім почали говорити про те, що в нього немає залежності від трави. Він каже, я ціли 2 тижні не курив траву. І я кажу, ти сам чуєш, що ти говориш? Ціли 2 тижні. У нас був рік перерви в спілкуванні, і я розумію, наскільки це відображається на моєму ставленні взагалі до чоловіків, до життя і в принципі. Для мене, в принципі, будь-який контакт з батьком – це є проблема. Тому що я так само не можу підпускати його до себе близько, тому що я розумію, що він мене покине, як відбувалося вже не раз. І тому близького контакту у нас бути не може. А просто, коли ми спілкуємося, він провокує мене на цей близький контакт. І, наприклад, він мені каже, що він мене любить, я не можу йому відповісти тим самим. І тому для мене кожен контакт з батьком будь-який, це є негативні відчуття всередині. Тому що я весь час борюсь з собою, коли з ним спілкуюся. Загалом ставить себе вище, а я не сприймаю стосунки і відношення батька, коли батько вище, тому що я взагалі я сприймаю його або на рівні, або нижче, тому що він за своїми функціями як батько з цим вище не справляється і ніколи не справлявся. І тому, коли він намагається мені щось сказати як батько, то я йому зразу кажу, до побачення, тому що я не сприймаю взагалі таких випадів з його боку. Я хочу допомогти батьку зробити правильно вийти з ситуації, яка в нього зараз склалася. І з тим, що в нього росте тут дитина, яка так само залишається без батьківської підтримки. І я, можливо, хочу не адекватних стосунків для себе, як адекватних стосунків і відношення для іншої дитини, яка зараз, якій зараз 2 роки, яка знаходиться в Україні. І, можливо, я якимось чином би могла допомогти батьку і цій дитині з їх комунікацією. Ще трошки покласти. Сідайте. Всі. Зараз п'ємо тебе. Яйцо можна пожарити. Ти їла взагалі, що ти виходила з дому чи ні?
я сейчас... Давай я тебе поджарю. Я бы тоже отсылала там всем. Вот, спасибо. Ну давай. Я, знаєш, заходив в Віск, оцей магазин, угу. Да? Біля мами. Там по 25 гривень, пластикові, правда, але більш-менш нормальні такі на кшталт цього, сирні ножі, по 25 гривень оцінка. А мені, мені неудобно цим різати. Почому? Не знаю, у мене бабушка теж таке дарила, мені неудобно. Ну я режу, у мене половина сира не режеться, і воно все крошиться і не гарно. Ну от. Ну як ж так, він ріжеться? Ну може сир просто такий. Може сир такий. Ти норвежець, а я русська. Русська. Ти такий несли, ти така собачка. Собачка, така собачка. А ти ж не збираєшся в Польщу? Дорожка береш, ти уїжджаєш. Збираюся, звісно. Okay. Я дивлюся, ну зараз я сьогодні буду з Костіком зв'язуватися, не з Костіком, завтра сьогодні буду зв'язуватися з Грішою, той, що поїхав вчора. Я з ним зустрічався, щоб виклик мені зробити. Мені відказ вліпили, польський, перед Новим Віза? Роком. Да. Ну, те, що вони мені кажуть, ну те, що Костя мені казав, в них є певний ліміт по видачі віз, і вони перед Новим роком навіть на закупівельні візи не відкривали взагалі просто. Ну, будемо намагатися щось думати. Робота, в принципі, така більш-менш непогана, 1000 євриків. Це польська фірма, яка працює в Німеччині по логістика. Сукин сын. Мадам Флоренс не сможет прослушать других кандидатов. Невероятно. Я учился в Джульярде. Мне очень жаль. Но почему? Почему? Вы не ее тип. Хочу предупредить вас. Я работаю усердно. Я учусь по часу в день. Every day. Иногда два. Мой папа не оставил мне много денег, как все думают. This is only car in bed. Послать, ударить и что еще толкнуть. Что ты так ехидите? Что такого не было с твоей стороны? Послушай, мама, ты не знаешь, что такое психический террор, понимаешь? И ты этим занимаешься и спекулируешь постоянно. Послушай, я тебе не предъявляю претензий, я тебе не устраиваю никаких терапий, я вообще ничего не делаю. Одни требования. Ты не понимаешь, ты занимаешься, может быть, ты не понимаешь, это психический террор. По отношению ко мне, по отношению к Алику и так далее. А ко мне какой террор?
Подожди, я могу тебе одно сказать. Скажи, я не могу с тобой больше, чем пару часов находиться рядом. Это невозможно. Ты, я тебя послушала. Это насилие над психикой другого человека. Над моей психикой есть насилие? Как я тебя трогаю? Чем? Всем. И этим все сказано. Я не могу смотреть, когда мой сын не работает. Я не могу смотреть, как мой сын относится к своим женщинам. Я не могу смотреть, как мой сын лежит целыми днями, играется, не зарабатывает на свою семью. Ничего. Одни только дай, дай, дай. Жизнь живу самостоятельно, с 8 класса работаю, если ты не помнишь. Я работаю, мама, с 14 лет. И никогда у тебя копейки не просил. Если это было в добровольной форме. Совсем без ума готов. Я никому ничего не должен. Да, я такой. Рождає своїми ручками, вас усіх благословляє, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає! Іди познімає тих красавців. Зною сі закрила, темненька яничка, тьмою сі закрила, тьмою сі закрила. То не сонце сходить, не місяць заходить. Вкусно? А дома вкусно? Бабушке вкусно? С
сильно вкусно. Сильно-сильно. Я почекаю. Миша. Ну як пісня співається? Перший куплет. Hello. Then in my bar. Tonight we do it big and shine like stars. We don't give a fuck because that's just who we are. And we are the crazy kids. Them. Crazy kids, them crazy kids. Them crazy kids. Она очень на тебя похожа. Все, вот так. На, відпусти чуть-чуть, вот так, тримай. Ти на рівні, так? Ну, на рівні. Добрий день. Що ти робиш? Ти чого не здоровуєшся? Привіт. Добрий день. Хто Сашунька? Ну, що там твоє? Нічого, вона... Будь ласка. Трошки низько, ну нічого. Получається? Ні, не подобається. Ти хочеш бутербродик з сиром? Ні. Я не хочу. Не дивишся? Ну, бо у мене є свої справи. Ліса, встрілі, чи є якась там? У Ліса? Ні, в стрілі, в Лісі. А чё ж ты не... А, ты что, не будешь парить чуть-чуть немножко? Попробуй его. Ну, не смотри, где ты. Слушай, ты не подстраивайся, чтобы чуть-чуть не будешь. Я? Попробуй. Спасибо. Так. Я ничего не понял. Та ну нафіга, і так добре. О. Ну мені і так. Зараз будеш гарна теж. На сорінок тобі запитується. Я йду краще волосся. Ти мене ось тако хитаєш, і у мене все просто валиться. Дякуючи мамі. Де? Де? Дякуючи тобі. Де? Зато мама тобі зачіску гарно Батончик їсть, ну це вже добре. Это уже нове стекло, тебе поклеєне, оно остало, да, или это сверху? Я уроняла вже пару раз. Так это защитное стекло или... Да, это защитное стекло. А само стекло тебе тоже меняли? Да. Потому что у меня не было защитного. А что это помешало? Тебе меняли с матрицы, в смысле вот этой вот, или просто стекло наверх ставили? Сколько ремонт получился? Стекло? 1000 гривен. Ну, а значит, просто стекло. Но это дорого. 1000 гривен – это очень дорого. Да, Киев – это очень дешево. В Киеве это стоит 3000. Мне на мой объявили 500-550 с работы. Но там остается сама вот эта вот. Но дело в том, что можно купить просто на Алиэкспрессе, купить уже стекло с матрицей непосредственно. Да, но я сенсор. Не умею его клеить. Ну. А его клеить не надо, он просто внимается и вставляется. Да. Там вообще люди, вот есть видео, там, где чувак просто собирает 7-й айфон. Запчастей? Да, он просто покупает, он где-то, как этот город называется, Гуанчжоу или что-то такое, там где центр, вот там где, знаешь. Он ходит там пару дней, в общем-то, человек вообще не профессионал в этом, знаешь. Mm-hmm. Ходит по этим базарам китайским электронным, покупает все комплектующие, потом садится за полдня, собирает 7-й iPhone. Слушай, есть еще, дай вот это, может быть, черную тут, чернику. Так,
Карнадії. Я не знаю. Смотри. Я, ти можеш маждати? Ну, це ну щось. Це собрас. Як каже Емілія, чи хто там. Марій пачок. І що тут дати? Спасибо. Бери на него вот этот лучок, он очень вкусный. Он же не острый, просто, да? Просто, я больше не буду его есть. Чего? Люблю. А что у тебя? Ну, я не люблю лук. Боже. Я же тебе сказала. Я чуть-чуть съела, но я ножа. А десь була ця підставочка. Десь була. Це ж я принесла відео там, де мені стільки років, скільки тобі зараз. Давай подивимося. Раду думаю, в больницу потеряли рукавицу. Вот это повезли его домой, оказался он живой. Ты бы знаешь, что хорошая карточка. Похоже, да, на Сашку? Очень. Людей лікують. Людей так. Все. Я просто перевіряю голос. Вони... Тому що, як вони в горі, як вони ще подряпали. Добрий день. Вони десь вдарили. Так собі. У мене виходить волос. Нічого не допомогти. Дай подивитися. Бездобний. А скажи мені, Маша, як ти думаєш, що таке життя? Не знаю. Що він сказав? Життя, що таке життя? Я знаю. Ми в житті взагалі живемо. Що таке життя? Життя – це як людина живе. А тварина, коли живе, то це не життя? Це теж життя. Ну, то що, і собачки, собаче життя. А рослини коли живуть? Рослинне життя. Рослинне життя. І до побачення. Ти вважаєш, що тваринок не можна вбивати? Можна. А які питання до цього було? Я забула, що ви сказали.
Така задумалася потім. А що ви сказали? Так як ти мова робив час? Мотай на ус. Але я тоді, коли відволікаюся, навіть забуваю, як мене звати. Ну, от, дуже сумно. У мене таке в голові питання, а навіщо я живу, а хто я? Анекдот. Я в дитинстві дуже любила розказувати анекдоти, Саша. Я знаю тільки один анекдот. Я знала мільйон, але всі вони були не смішні. Хоче розкажу ось цей. Ти вже розказувала. Ну я хочу ще. Ну давай розказуй. Клас. Розказуй. Сидить наркоман. Твоє сім'я. Що ти? Твоє сім'я. Одна сім'я впала. Він каже, піднімись, не піднімається, піднімись, не піднімається. Виспав всю пачку сімок і каже, приведіть її. Сімочку. Підніміть мені віки. Чуєш, Маша, як ти собі думаєш, ким ти станеш в майбутньому, коли виростеш? Я? По-моєму, я стану. А це не стане. Тому що так подобається. Ти ж когось стригла? Мені ніхто не дає. Ну як? Папа дає. Тепер папа дає. Ну я би тобі пристав, що постригти. Гарно постригла? Руки грязні. Ну, він сидить, кусай краще, він мене сюди кусає. Не хочеш? Добре. Маша теж мене кусала, до речі. Та часи називалась. Да? Часи вже є, все. Дивись, бачиш годину. Яка година? What? What? What is this? What is it? What is it? It is a table. Часи. Та є часи вже, ну мені другі не треба. Ну я не хочу, ну. А як? А там в мене браслет, там в мене немає годинника, бачиш? А я знаю, як треба. Ну фіга так треба, що ти хочеш? Годинник. Що, знову часи? А може годинник? Так. Так що, годинник чи часи? Треба ж спочатку зрозуміти, що ти будеш. Годинник і часи, це одне те саме. Верность у тебя. Давай.